Я підкатила до анестезіолога. Я кажу, якого хрена ви не попередили, що такий красивий анестезіолог? Я би не брала це нещастя на свої роди, розумієте? І я лежу, так ручкою провожу по ньому, кажу, включіть мені, будь ласка, мантру. Кажу, мені треба розслабити. Він включив мантру. Ми такі, ай-ла-лай. Вони робили там все, щоб вона просто вже помовчала. Анекдоти мені розказували. Я почала розказувати якісь анекдоти, приставати, казати, боже, як мені добре. Ла-ла, і тут раз, все, і вже Давідік, розумієш?